Вірою Ной получив откровення, що бистренько формував ковчег, бо буде великий потоп, буде конець світа в їх тодішньому розумінню. І він повірував. А другі люди, котрим було сказано, що буде потоп, а вони пили, гуляли, скакали, бісилися до того самого дня, доки не почалася велика вода, закрилися двері корабля Ноєвого, і вірні спаслися, а весь род грішний істреблений був водою. Що ж і нам, каже Господь, то би сте знали, так буде в послідні дні, коли будуть їсти, пити, женитися, скакати, жити в блуді, блуд будуть хвалити, в кіно будуть показувати, як ото блудом ходити, як ото інтересно, як перехвачувати чужі сім'ї, як ся 3 раз женити, як мати множество багатства, почесті, званій. І вмісті з тим люди будуть ті, котрі будуть видіти ту мерзость і не прикоснуться до неї, обійдуть її, в тому буде допомагати їм істинна, благодатна, канонічна церква. Часто кажуть в Україні, ну яка різниця, канонічна церква, не канонічна? То канонічна церква в нашому розумінні благодатна, спасаюча. І не треба бути великим професором, щоб увидіти, яка різниця між Українською православною церквою, нашою канонічною, і з другими церквами. Якщо у трапезному храмі, у Києво-Печерській лаврі, коли він був наш храм, звучала молитва «Бітком набитий був собор», тот великий храм трапезний, то нині там пару людей, і концерти, і музика, і інструменти, і танці. Що це за віри? І от много людей пишуть, не треба нам другі докази. Доки там була канонічна церква, була молитва, уйшла церква, і молитва застила, так і написали, як коли застиває вода, коли застиває організм і стає мертвий організм, скрипне і більше не піддається. Подобно тому і міста, де не є благодаті Божої, вони швидко стають, заростають буряном, як і в дворі, в котрому не є газди, в котрому не є хозяйки, котра б квіточки посадила. Все це заростає буряном, а в душах людських проростають различні трави, а не пшениця. Всяка мерзость запустіння уже хапли всіх людей подряд. І от і сьогодні у Євангелії Марка, в 9 главі, підходить Ісус і видить, як спорять за Його учення. Що значить воскреснути з мертвих? Для людей Старого Завіта воскресіння з мертвих було нечто таїнственне. Яким образом можна мертвому встати і стати живим? Це було невозможно. І коли Господь сказав, що Ісус, Месія Христос, буде убитий, засуджений несправедливо, і розіпнуть його на кресті, но він 3-й день воскресне, для многих і учеників було це слово тяжкое. Як? Мертвий, убитий, розп'ятий, а потім воскресне. Як це може бути? І от спорили. І довкола з ними книжників, котрі спорили з ними. Удивительно, книжники і фарисеї, та яка група безбожників і сатаністів, як тоді, так і нині, вони не глядають віри в Бога. Їх не цікавить молитва в церкві. Їм треба создати спори, конфлікти, захвати храмів. Оби по телевізору вказували, як там захватили церкву, там, як люди переживають, що буде. Їх оружие, інструмент – страх наганяти. А ще найстрашніше, коли к релігіозним вопросам підключають державні структури. Ніколи спецслужби не сміли прикоснутися к релігії, не сміли ні під яким видом. Ніколи
ніхто із чиновників не смів вмішуватися в вопрос релігії, не сміли і близько. А якщо прийдуть до церкви та на уровні рядових простих людей, не більше, ну от і їх підключають, щоб увеличити рану на віруючих людях. Так поступаємо, діти способні любити і навіть противників, опонентів і ворогів, а в вічності за такі подвиги і наслідувати в'єдно зі святими Царство Божоє. Амінь.